Ситуація в Авдіївці надскладна. Росіяни прагнуть прорватися на захід від Авдіївського коксохімічного заводу. Логістика основною трасою Ласточкине-Авдіївка ускладнена. Але ЗСУ задіяли запасну артерію, яку підготували заздалегідь. Щоб зупинити наступ ворога, до міста перекинули одну з найбоєздатніших бригад української армії – третю десантно-штурмову. І зараз з нами на зв'язку Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. На момент заходу 3-ї штурмової в район Авдіївки в бригаді повідомили, що ситуація в місті є критична. І водночас з цим начальник відділу зв'язків з громадськістю ОСУ в Таврія Дмитро Лиховій і напередодні сьогодні в ефірі повідомляв, що лінія фронту вона настільки динамічна, що ситуація змінюється буквально за годину. Отож, наскільки ви можете поділитися інформацією на даний момент, наскільки ситуація є критичною? Дійсно, треба зазначати, що ситуація була надважкою ще на момент нашого заходу. Тобто ми вже заходили в дуже важку ситуацію з проривом, ворожим проривом з ускладненою логістикою. Відповідно, зараз вона дійсно стала досить критичною, тому що, ну, треба зазначати, що зараз таке Авдіївка. Це росіяни двома арміями намагаються її задавити. Тобто дві армії – це співвідношення, ну, 1:7, тому що десь приблизно це в районі 7 бригад, співвідношення на цьому напрямку. Це і з одного боку, це по-перше, і по-друге, те, що бої часто ведуться майже 360 градусів, намагання уразити наш підрозділ 360 градусів. Це надскладні задачі, і дійсно ситуація, на жаль, може трактувати як критичну. А ваш підрозділ провів рейди в захоплених росіянами районах, теж дізнаємося від ваших представників. От якими є результати? Що собою представляють сили противника там? Чи вдалося їм закріпитися в міських забудовах? Ну, так, оборона – це завжди це багатокомплексна робота, тобто це і рейдові дії у нас були, зараз у нас оборона, це постійні зміни. На жаль, да, противник, він знаходиться і в самому місці, і ведуться бої як на відкритих ділянках, в лісах і в посадках, так і в забудовах. Тут головна проблематика, да, це співвідношення і от цей шалений тиск з боку росіян. Ну, співвідношення сил та засобів мається. Ви сказали, що доводиться вести на 360 градусів вогонь. Тобто можна казати, що вони з кількох напрямків, скільки таких напрямків, що вони наступають? Ну, так, ну, тут дивіться, напрямки – це не зовсім, напевно, коректно. Наступ іде з різних сторін. Тобто це не є, це майже з усіх сторін, там, де у них є підконтрольна територія. І, ну, якщо подивитись на мапу, в принципі, буде зрозуміло, чому вони де-інде мають можливість уражати, намагатись уражати з таким 360 градусів, грубо кажучи. І у соцмережах було відео від протитанкістів, після бою його опублікував заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорі. Він зауважив, що за інтенсивністю натиском ці бої більш жорстокі, ніж були в Бахмуті. Якою тактика є ворога? Ви вже казали, що вони переважають і в особовому складі, і в озброєнні. От що вони застосовують? Ну, я думаю, розкрити складність полягає, по-перше, в тому, що ворог співвідношення 7:1, і не можна його порівнювати з Бахмутом, тому що в Бахмуті це там теж було велике співвідношення, але це були піхотні наступи, в більшості кидали з такі м'ясні штурми вагнерами, і професіонали вагнера, мається на увазі контрактники, там, чи найманці, вони вже працювали по больним точкам. А тут це лінійні підрозділи, механізовані бригади Російської Федерації, плюс спецпідрозділи ГРУ. Тобто це, в принципі, ну, те, що еліта у них є, от вони кинули на неї те, що могли, на Авдіївку. Плюс не можна порівнювати, тому що Бахмут, ну, порівнювати в тому сенсі, що значно складніше можна. В Бахмуті не використовувалось такої кількості техніка. Більшості вони намагалися берегти і використовувати піхотні наступальні
потенціал свій. А тут велике використання техніки, велике використання крабів, значно більше, ніж ми там, наприклад, були в Бахмуті, коли їх використовували. І по кількості, і по напрямках в усьому більше. А FPV, ну, теж дуже серйозна робота по цьому ведеться. Як ви можете вже проаналізувати ваше командування за ці дні, що бригада там воює, підрозділи? Що собою представляють їхні тилові резерви і чи задіяли вони вже їх, чи все ж таки вони ще мають такі резерви? Розумієте, справа в тому, що казати про резерви, коли у тебе йде таке співвідношення, типу саме по собі співвідношення без резервів, воно надскладне. Ну, тобто один к сіми – це дуже багато. Це дуже багато. Тобто дві армії на наступаючі дві армії – це дуже велика сила. І треба це розуміти. Тобто так, вони, ми змогли дуже сильно, скажімо так, підрозібрати дві бригади їхні. Одну бригаду, яка будується більше на ДНР, на мобілізованих з ДНР, іншу російську мотострілецьку бригаду, проте ну, це тільки дві бригади. А зусилля тут там можна користувати там в районі сіми бригад. Вони зараз штурмують силами сіми бригад, плюс постійно надають їм батальйони, які вже мають сильну недостачу особового складу, надають інших підрозділів особовий склад. Пане Олександре, я дякую, що ви знайшли можливість нас поінформувати, що відбувається навколо Авдіївки. І ще більше хочу подякувати вашим побратимам, вашому підрозділу, який нас боронить там. Це був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади.